серед постійної напруги. Спорт підтримає тебе. Я не розумію, ми витратили більше 100 мільйонів на трансфери, я маю дивитись минулорічну команду за виключенням Довбика. У чому їхня проблема? Довбик надто самотній. Навіть Батістута страждав би з цією командою личинок. Поки на полі був Ачербі, Довбик був муміфікований і нешкідливий. Коли вийшов Деврей, то українець став схожий на Дрогба. Отже, перед матчем Ліги Європи київське «Динамо» отримало суперників мотивованого поранного звіра. І це столична «Рома», яка в рамках восьмого туру серії А на рідному стадіоні «Олімпіко» зазнала другої поразки при новому наставнику Івану Юрічу. Нагадаю, що поступилися чинним чемпіонам Італії, Міланському «Інтеру» із мінімальним рахунком 0-1. І вистачило для цього одного єдиного удару Лаутаро Мартінеса, аби покласти на лопатки Джалоросі. У стартовому складі, нагадаю, з'явився пропор побоювання Артем Довбик та Пауло Дибала. Але оця зіркова зв'язка не спрацювала. Чому розбиратимемося із Вадимом Грищуком, який уже є поруч, автором телеграм-каналу «Кальчо за нанасами». Привіт тобі, кажу. Вітаю. Отже, попри побоювання, що оцей поєдинок, центральний матч восьмого туру серії А, Артем може пропустити. Нагадаю, що ще в матчах Ліги Нації проти збірної Чехії Довбик грав із ушкодженням запалення коліна. Український форвард все-таки з'явився в основі проти Інтера. І загалом напрацював на 0,24 очікуваних голів. І, скоріш за все, статистичні портали за цей гольовий момент порахували удар головою, нагадаю, на 69-й хвилині, коли український нападник у боротьбі з Бастоні пробив головою, і м'яч полетів бік воріт, але не потрапив у ствір. От після поєдинків за збірну Артема критикували за малу кількість виграних єдиноборств і закидали лінь. Начебто, що він в синьо-жовтій футболці менше старається, ніж на клубному рівні. Але й у цьому поєдинку отримали аналогічну ситуацію статистику. 0 виграних єдиноборств із 2 і менше 50% виграних повітряних дуелей. Але знаю, що, зокрема, фанати Артема не сильно критикують, просто він уже вкотре у цьому сезоні виявився відрізаним від усіх. І навіть завірусився мем у Твіттері, я вчора тобі його перекидав, як Довбик вже виглядає як шкелет, бо чекає пасів від партнерів, їх немає і просто завалюється на підлогу. Цікаво, що окрім фанатів писала італійська преса про перформанс Артема Довбика. Італійські ЗМІ загалом згодні із уболівальниками Роми. Вони не критикують Артема Довбика, я б навіть сказав, що його трішки хвалять. Звісно, йому не поставили високі оцінки, оскільки Артем не забив, не асистував і взагалі виконав мало роботи, яку повинен ніби класично робити нападник, але він дуже допомагав команді, багато вступав у боротьбу. І якщо пригадуєш, десь на початку наших ефірів, коли ми обговорювали дебютний матч Артема за Рому, ми говорили, що тактика стовба у Ромі не працює. Так от, учора проти Інтера вона вже працювала, тому що Довбик доволі непогано зачіплявся за м'ячі, зупиняв їх, віддавав передачі, тому ж Дебалі і Пелегріні, якби вони були трішки точніші, то могли б бути голи, і в самого Артема було 2 моменти, вже згаданий з тобою в другому таймі, і ще в першому таймі на 30-й хвилині він перспективно пробивав. Тобто навіть попри ізоляцію і попри те, що дуже мало м'ячів до нього доходило, Артем знайшов свої не моменти, а скоріше на півмоменти, і виглядав доволі непогано. Артема загалом хвалять за те, що він уже залучений в команду, він взаємодіє з партнерами, попри те, що це не відбувається близько до воріт, і ось це головна проблема, про яку пише італійська преса. Якщо ж конкретно зосередитися на оцінках, то я би хотів почати із профільних римських видань, зокрема газета «Джалоросся» та «Іль Романіста», які поставили Артему доволі високі оцінки, ну, як для такої гри, в якій не було голів, йдеться про 6,5 балів та 6 відповідно. І вони взагалі пишуть, що, от цитую газета «Джалоросся», єдиний, кому доводиться нести весь тягар атаки самотужки, стоячи спиною до воріт, він робить все можливе, щоб передати м'яч і підняти команду. Але, на жаль, він ніколи не має шансу бути залученим у правильному напрямку. І прикро бачити, як сили Довбика витрачають даремно.
Іль Романіста намагається трішки зрозуміти, чому Артем грав саме так, і пише, що оскільки трекватісти, йдеться про Дибалу і Пелегріні, мусили грати в обох фазах, весь або майже весь тягар атаки знову ж таки лягає на плечі Артема Довбика. Він маневрує, щоб підняти товаришів за командою, і повинен виконувати роботу із підстрахування. Через півгодини він показує себе перед воротами, завдаючи гострого удару. От, власне, і це і є гра Артема Довбика у вчорашньому матчі. Він дуже багато працював, створював моменти, але був дуже далеким від воріт і не отримував пасів, з яких він би міг витиснути щось хороше. Попри те, що проти Артема вчора грала одна із найкращих оборон чемпіонату Італії, а можливо і взагалі всієї Європи, то він не виглядав блідо, а діяв доволі гостро та навіть, я можна сказати, симпатично, як для такої гри, яка, як на мою думку, була нічийною. І, до речі, ти згадуєш про захист Інтера і писали наступне, що коли от Ачербі зійшов із футбольного поля, його довелося замінити Симоне Інзагі через пошкодження, і з'явився Деврей, то писали, що от на фоні Ачербі тепер, на фоні Деврея, голландського оборонця, Артем Довбик виглядає або як Златан Ібрагімович, або як праймовий Лукаку, якщо не помиляюся, так? Чи Дрогба? Мені здається, все Дрогба. Ж таки там йшлося про Дрогба, і це можна зрозуміти, тому що Франческо Ачербі, попри свій солідний вік, він дуже хороший захисник. Що говорити, якщо от у недавньому матчі Ліги Чемпіонів сам Ерлін Холанд послав його на грін, тому що Ачербі з нього жартував, що норвежець винен йому вже дві футболки, тому що за два матчі Ліги Чемпіонів йдеться про ось цей груповий етап і про фінал 2023 року, Холанд не забив жодного гола, і Ачербі так по-доброму його підколював. Деврей, звісно, теж хороший захисник, але в нього немає тих чеснот, якими може похизуватися італієць, але на допомогу нідерландцям вчора також прийшов Бастоні, і про ці протистояння Довбика із захистом Роми італійська преса писала теж. Зокрема, С'ямо Ла Рома та Джелоросі Нет порівнювали Артема з Довбиком. Вони писали, що він б'ється або ж бореться як лев, і часто з двома суперниками, вигравши кілька протистоянь за Чербі і дуже багато протистоянь із Девреєм. До речі, про Деврея, перепрошую, тебе перебуваю, була ситуація у другому таймі, я не знаю, чому не фіксували порушення, і арбітр цього поєдинку дозволяв дуже багато футболістам, насправді, в плані боротьби, коли просто Деврей тримав, обійняв Артема Довбика і сунувся просто з ними, і як віл, українець тягнув його за собою, і при цьому закидували на Артема м'яча, не пригадую, хто із партнерів, і навіть свистка не пролунало. Вийшов м'яч, от окей, далі продовжуємо грати. Досить дивна ситуація, але помітно, що Інзагі готувався до Артема Довбика і грали проти нього персонально, розуміючи, яку він несе загрозу. Я іншого не розумію. Цього також готуються до українського форварда Роми, коли він приїжджає, суперники готуються, коли він приїжджає до розташування національної збірної України. Але от саме при Реброві він має велику кількість втрат, програних єдиноборств, і закрадаються всі підозри, що він за збірну України трішки відбиває номер на футбольному полі. Тобі так не здається, зважаючи на вчорашній поєдинок, як він опускався низ і намагався виграти кожен м'яч? Ну, я б так не сказав. Передусім через те, як ти вже зазначив, у Довбика було певне пошкодження, з яким він приїхав у збірну, і попри це він грав і грав в обох матчах. І це також потрібно враховувати, оцінюючи його виступи за збірну. Та і взагалі, коли ми порівнюємо гру за національну команду і за клуб, потрібно розуміти, що це зовсім різні історії. Тому що на національну команду з'їхалися футболісти, які бачать один одного ось зараз раз в місяць, а потім буде ще більша перерва, а в клубі ти тренуєшся більше, ти розумієш, які завдання потрібно виконувати. От як вчора Довбик, він собі притримує, і він знає, хто під нього буде вбігати. І що примітно, гравці Роми вже починають бігти під оці перегляди. Дачі і притримування Довбика. Це набагато ефективніше працює, ніж це було на початку сезону. Тому я не знаю, чим варто звинувачувати Довбика в тому, що він нібито відбиває номер за збірну.
Загалом говорити про нашу національну команду досить складно, тому що вона не демонструє ту гру, на яку сподіваються вболівальники, і як зараз цю команду подають як одну з найкращих в історії, але на футбольному полі ми цього не бачимо, хоча на думку більшості уболівальників, у нас доволі таки несильні суперники у Лізі Націй, але варто розуміти, що ці команди грають у цікавий, яскравий футбол, і тренери тих національних збірних зробили дуже велику роботу, щоб їхні команди почали грати саме так. А українська збірна, вона ще будується, і насправді я поки не бачу якогось такого яскравого малюнку, за яким можна було б впізнавати команду Риброва. Це більше якісь такі хаотичні рухи від однієї тактики до іншої, то ми володіємо м'ячем, то ми будемо грати більше на контратаках, і ось таке в нас виходить. Ну і, до речі, Інтер вчора продемонстрував, що він побив італійську Рому, також італійський Інтер, перепрошую, тією ж картою, в яку намагається грати Юріч. Це була вертикальна, чисто контратака, нагадаю, після помилки Залевський. Протягнув м'яч Фратезі і віддав в район центрального центру штрафного майданчика на лінії на Лаутару Мартінеса. І при цьому Турук Чілік там з'явився, який п'ятою просто ідеально підіграв під удар аргентинцю. Просто для мене незрозумілі дії. І ти у цього футболіста, чи то захисника, чи то півзахисника, постійно критикуєш, що його вартувало би прибрати, в принципі, з футбольного поля, бо він не досягає до рівня Джало Росі. От побили цією самою картою, але що цікаво, Юріч на післяматчевій прес-конференції стверджував наступне, що от гол від Мартінеса – це абсолютно випадковий м'яч, який не мали би пропускати, в принципі, і нелогічний абсолютно, і в нього напряму запиталися в хорватського спеціаліста, а чи не варто, щоб Дібала був ближче до довбика, тобто грали вони в зв'язці, чого ми не бачили у вчорашньому поєдинку, і він пояснює, що так, він погоджується, але потрібно виправляти речі у фазі захисту, і деякі гравці це добре інтерпретують, а деякі ні. І от до чого я веду. У цьому, чому Дібала не був близьким до довбика, бо на ньому висіло досить багато оборонної роботи. Нагадаю, що саме Пауло не посоромився під час цієї контратаки гульової Інтера пробігти від чужого штрафного майданчика після кутового до власного і опікував гравця, і при цьому він його відрізав, не пригадую, хто це був, але точно заважав, а Чилік, забігши практично в штрафний майданчик, віддав от результативний пас на Лаутаро. Я частково згоден із Юрічем, тому що, на мою думку, Рома провела дуже хороший матч, і вона не сильно поступалася Інтеру, якщо взагалі поступалася. Набагато закономірнішим рахунком була б нічия, там 0-0 чи 1-1, і ось це єдиний гол у матчі виник після помилки. І що примітно, винуватці – це гравці, яких найбільше критикують уболівальники Роми. На Чиліка у них взагалі дуже давно зуб, і на їхню думку він не повинен грати у цій команді. Але інша справа, що зараз травмовані Ель-Шараві і Салемакерс, які могли б закривати фланги Роми. А інших гравців клуб просто не купив. Абдульхаміда брати до уваги не варто, тому що це гравець дуже сумнівної якості. Юріч досить дипломатично про нього висловлюється, але шансів йому практично не дає. І щодо Залевського, то теж його ніби там відлучали від команди, зараз він повернувся, але до нього дуже багато претензій, передусім через те, що він нібито грає за збірну дуже класно. А от, здається, Іван Задзароні з «Кор'єре дело спорт» написав, що от поляк у збірні – це топ-гравець, а у Рому приїжджає не Ніколо, а якийсь його двоюрідний брат, який на нього схожий, але за грою зовсім не дотягує до того рівня. Що ж до Паулу Дебали, то так, Юріч це визнає, і це закономірно, що Пауло набагато гостріший, коли буде грати ближче до воріт і буде грати поруч з Артемом Довбиком. Але завчора я хотів би похвалити аргентинця, тому що він не цурався відпрацювати в захисті, і видно, що це награне, тому що Рома була готовою до Інтера, вона його вивчала і розуміла, що підключення Бастоні будуть дуже небезпечними, і саме по Бастоні грав Дебала вчора персонально, і не раз, як ти зазначив, робив ці ривки від чужого до штрафного до свого, і ми бачили, що Алесандро не був настільки гострим, як зазвичай, він у матчах серії А, коли його не прикривають, тому що
що коли в Інтера не працюють оці їхні фірмові фланги із Дімарко і Дарміаном чи Дюмфрісом, залежно хто там виходить, то Бастоні дуже часто підходить до чужого штрафного, і його навісні передачі дуже гострі, і він вже навіть у цьому сезоні віддавав асисти. А вчора ми від Бастоні не бачили гостроти взагалі, і дуже велика заслуга в цьому саме Паулу Дебали. І хочу нагадати ще один момент за участю Артема Довбика у цьому поєдинку, який трапився наприкінці першого тайму. Якщо не помиляюся, це була 39-38 хвилина. Він розігнав просто шикарнішу контратаку, відкинувши м'яч на лівий фланг на Залевського, але Поліку не вдалося адекватно подати у штрафний майданчик. І при цьому на Артемі висіли до трьох гравців Інтера. І мене от це приємно здивувало, що він готовий на себе брати такі лідерські якості і розганяти атаки. І знову ж таки, я не розумію, чому цього не відбувається в складі збірної України, коли він нижче опускається, корпусом відтирає гравця і може протягнути Артем м'яча до штрафного майданчика. І це йому вдається, як бачимо, навіть проти Інтера, чинного чемпіона Італії, найсильнішої на даний момент команди серії А, якщо не враховувати, напевно, що італійський Наполі, якому вже пророкують чемпіонство. Ну, насправді, не тільки Наполі, я б згадав, а навіть Ювентус, попри те, що там немає таких великих імен у обороні, але зараз саме захист Ювентуса найкращий у серії А, вони там дуже мало пропускають. Але не через те, що захисники там класні, хоча вони теж дуже добротні, а через те, що Т'яго Мота більше обороняється через тримання м'яча. Щодо вчорашнього матчу, то так, Артем дуже добре проявив себе на фоні такої оборони. І враховуємо, що в Інтера грає три центрбеки, а Артем був сам, і він зовсім не знітився, а діяв дуже добре. Я не можу зараз проводити паралелі із матчами збірної України, тому що було доречніше розглядати якісь конкретні епізоди, але я думаю, погодишся і ти, і погодяться уболівальники, що у складі збірної України претензії є не лише до Артема Довбика, а й взагалі до багатьох гравців атакувальної ланки, тому що моменти ми створюємо дуже важко, і вони даються нам з великими зусиллями, а у Ромі все ж таки навіть проти Інтера вони виникали, і якби не ось ця проблема із реалізацією, про яку Іван Юріч говорить уже, ну, фактично після кожного матчу, то Рома могла б розраховувати хоча б на один забитий м'яч. Ну і, до речі, про Юріча. Він також на післяматчі прес-конференції згадав Артема Довбика і сказав, що він може краще. Дібала також може краще, і перелічив ще кількох гравців, які можуть демонструвати кращий футбол, ніж це є на даний момент. Таким чином і трішки покритикував, і похвалив, і вмотивував цих футболістів, бо відверто, начебто вже так більше ніж на 50% оці хитросплетіння Юріча попереду вдається сконструювати, і начебто щось так цій Ромі працює. І, до речі, щодо наступного поєдинку Вовків, я це вже анонсував на початку нашого запису, нагадаю, що зустрінуться 24 жовтня із київським «Динамо» в рамках об'єднаного групового етапу Ліги Європи. І от заглядав сьогодні зранку до наших партнерів, партнерів «Фавбет», і точно невтішні прогнози. На перемогу кримського клубу дають коефіцієнт 1,6, а на перемогу київського «Динамо» в районі 5. Тобто беззаперечними фаворитами є «Джалоросі». І що найгірше в цій ситуації, не знаю, можливо краще, можливо гірше, якби перемогли «Інтер», були б окрилені. А от зараз програли, в принципі, тепер їм треба доказувати на рідному стадіоні Олімпіку власним фанатам. Знову потрібна просто необхідна перемога. І нагадаю, що в попередньому раунді досить несподівано поступилися шведському Ельсборгу, але Юріч тоді експериментував зі складом і не вийшов у старті. Артем Довбик поступилися шведам, нагадаю, із рахунком 0-1. А щодо київського «Динамо», то, в принципі, не забивала команда Шовковського в рамках Ліги Європи ще жодного голу.
І я з тобою згоден, Динамо буде важко, тому що я розраховую на те, що Іван Юріч не буде вдаватися до ротації, як це було із Ельсбергом. Передусім через те, що Ромі і персонально Юрічу зараз потрібно видати хоча б один сильний матч, оскільки у команди одна перемога за останні 5 поєдинків, і це перемога над Венецією, яка десь там плететься унизу турнірної таблиці серії А. І от у Лізі Європи зараз це шанс показати себе, виграти матч, бажано, дуже бажано виграти його упевнено і трішки погасити запал критиків, тому що всі пам'ятають оту ротацію і що сталося з Ельсбургом, хоча там Рома не виглядала командою, яка гірша, але все ж таки поступилася, і ми розуміємо, нуль очок, і ситуацію потрібно виправляти. Тому я очікую, що Рома вийде бойовим складом, і поява Артема Довбика теж очікується. Як ми пам'ятаємо, зі шведами він отримав відпочинок, а зараз, як такого, відпочинку йому не потрібно, і навіть та ж італійська преса писала, що видно, що в Артема заряджені батарейки, і він демонструє свою хорошу гру. Тому Артем Довбик має з'явитися проти Динамо. І гравці київського клубу дуже багато говорять у коментарях про те, що чекають на цей матч, що вивчали його. Але потрібно розуміти, що підопічні Шовковського можуть скільки завгодно говорити про Довбика, можуть кинути багато сил на те, щоб його прикрити, але Рома – це не лише Довбик, той же Павло Дибала зараз повертається на свій пік, і його готували. Він же ж пропустив матч із Монцею і ту ж Лігу Європи з Ельсбергом, не їздив у збірну, і тепер він набирає форму і буде грати більш регулярно. Та й потрібно розуміти, що Динамо – це не та команда, яку можна співставити з Інтером, тому Ромі повинно бути простіше і зрозуміти коефіцієнти букмекерів цілком можна. Динамо буде важко, а Ромі потрібна перемога і потрібна впевнена перемога. Ну і, до речі, ти ще двох гравців не назвав, які точно нестимуть небезпеку біля воріт Бущана. Йдеться про Лоренцо Пелегріні, який мав шанси відзначитися у воротах Зомера в матчі проти Інтера. Також Сули, який наприкінці зустрічі вийшов з лави запасних і пробив у кут з лівої. Досить небезпечний удар, але знову ж таки швейцарець врятував Інтер. До речі, про Пелегріні це дуже слушно, тому що вчора ми нарешті побачили від Лоренцо дуже солідну гру. Він був, мабуть, найгострішим гравцем поруч із воротами Інтера, і це не може не радувати, тому що у капітана Роми дуже складний період психологічно. Як ми пам'ятаємо, після минулих матчів уболівальники його постійно освистували, закидаючи ніби йому частину провини за те, що звільнили Де Росі, і ніби чекали від нього якоїсь більш гострої реакції, щоб він мав постояти за тренера. Також він дуже невдало з'їздив у збірну Італії, де заробив пряму червону картку. І цей матч, до речі, також відбувався на стадіо Олімпіко. І були певні перестороги, що Лоренцо може зламатися, але, як ми вчора побачили, він впорався з цією ситуацією. І, можливо, болівальники теж на це вплинули, тому що попри усю цю критику і освистування, фани Роми підтримували свого капітана. Зокрема, вони розтягнули банер поруч із будинком Лоренцо Пелегріні, демонструючи свою підтримку. І вчора вже також підтримали Лоренцо на трибунах. І як ми бачимо, він впорався і буде тим гравцем, за яким Динамо потрібно стежити дуже уважно. Давай на завершення пройдемося по турнірній таблиці серії А. А от Рома знаходиться, нагадаю, на 10-й позиції, маючи в активі 10 балів після 8 турів. І це на рівні із такою не сильно амбітною італійською командою, як Емполі, яка знаходиться на 11-му місці, також має 10 балів. На верхівці у нас Наполі 19 очок, відстає на 2 бали Інтер 17, далі Ювентус 16 і замикає топ-четвірку Мілан, маючи на балансі 14 очок. І на завершення нашого спілкування ми згадаємо невдоволення фанатів італійської Роми. А чим вони невдоволені? Тим, як виглядає Артем Довбик в одному із футбольних симуляторів. Він більше схожий на Едіна Джеко, боснійського нападника легендарного, який роздається компліментами на адресу українського форварда, ніж на самого Артема Довбика.
Насправді так, це така трішки кумедна ситуація, і розганяють користувачі соцмереж, які бавляться у ці футбольні симулятори, і діляться скріншотами із зображенням довбика, і дивуються, чому виробники гри до сих пір не зробили Артемові реальне обличчя, оскільки це сам Пічічі, найкращий бомбардир чемпіонату Іспанії, зараз одна із головних зірок Роми, і забиває вже в серії А, порівняно регулярно, а от до гри прогрес ще не дійшов. І на думку вболівальників, довбик заслуговує того, щоб мати реальне обличчя у цій грі. Що ж до серії А, то наступний поєдинок Рома проведе 27 жовтня і поїдуть в гості до Фіорентини. Дякую тобі, Вадим, що знайшов час та можливість переглянути те, що писала італійська та римська преса про гру Артема Довбика проти міланського Інтера. Це був Вадим Мирищук, автор телеграм-каналу «Кальчо з ананасами». Також з вами був Юра Гаврищак. Побачимося на YouTube-платформі «Футбол 24».